Вітаю, це програма «Ваш консультант» і сьогодні у нас весняний випуск. У студії Ольга Лещенко, засновниця флористичної майстерні «Квіточка». І разом з Олею ми спробуємо зробити дві композиції. Це такий лісовий вазон, еко-варіант, так, і отакий весняний великодній віночок. Олю, розпочинай пояснювати, що з чого, як і що мені робити з цим. Так, вітаю наших глядачів. Прийшла весна, наше улюблене для дівчат, для жінок пора року. Ми відчуваємо собі якісь творчі пориви і в багатьох просинаються такі таланти. От, і якщо у вас є бажання, настрій прикрасити свою оселю, інтер'єр, ми сьогодні вам якраз покажемо, а Галя буде у нас головна по віночку. От, в нас є такі дві форми, ну взагалі форму можна будь-яку взяти, але я полюбляю такі еко-елементи, це гілочки, зараз багато зрізають з дерев, в саду ви можете собі зробити таку основу самостійно, нічого складного немає, тільки еко, скажімо так, це гілочки і така наша стрічка, так, ну такий мотузочка, так, яким ми робимо кріплення. Які гілочки можна брати? Будь-які? Будь-які, ну, які гарно гнуться, це верба, це в нас тут це, ну, іва російською мовою, так, і моя основа має таку форму яєчка, бо це такий великодній символ чи краплинки. От, я зробила, і Галя зараз нас буде цю основу прикрашати стрічкою. У нас тут багато є таких веселих великодніх стрічок. От, і нам треба цю основу задрапірувати, а потім вже в нас будуть такі веселі, є в нас такі зайчики, така пташечка, ми потім вже за допомогою нашого пістолета клеєвого з клеєм, ми можемо його вже туди пристосувати. Тому Галя починає. Стрічку закріпити, треба буде пістолетом, зробимо тут зверху, так, а потім можемо її теж замаскувати вже нашими елементами, бо в нас тут ще багато чого цікавого. Мені цікаво, не потрібно ні в чому вимочувати цю лозу там, чи гілочки, вони самі гнуться молоденькі, так? Так, головне це, щоб вони були свіжими, тобто ви їх тільки зрізали, перший десь тиждень-два, вони будуть гнучки, потім вони вже засихають, з ними важко щось буде зробити. От, тобто зараз будуть обрізати виноградники, з виноградної лози теж буде дуже гарно, ну, щось зробити. А я поки візьму нашу таку лісову композицію. Я вже зробила основу. Це така скляна ваза. Ви можете взяти будь-що, що у вас є під руками. Ну, я, скажімо так, імітувала лісове таке гніздечко. Тут в мене внизу є кора. Потім всередині це горщик з крокусами. Я, ну, вважаю, що в такій композиції краще якісь первоцвіти живі квіти, первоцвіти використовувати. Це може бути, якщо вам, наприклад, хтось подарував якийсь там чи гіацинт, чи нарцис, чи будь-що, так, ви можете цей горщик, або як я зробила в саду, якщо у вас, чи де ви це вирощуєте, ви можете, ну, в продажі вони вільному є також. Головне не йти до лісу і не рвати їх. Так, ну, в нас все еко, тому ми крокуси не знищимо, вони в нас там всередині в землі, в нашому такому в горщику. От, потім я взяла ще мох. Все теж з землею, тому все буде зберігатися довго. Зробили ще з такого нашого сплюща, от, як таке гніздечко, всередині нашого гніздечка наш первоцвіт крокус. І нам залишилось в цю композицію інтер'єрну, щоб вона була більш такою цікавою, щоб її було цікаво розглядати, додати деякі акценти.
Я маю тут таке пір'ячко, воно теж, ну, можна, звісно, позбирати, можна купити в інтернеті в магазинах. От, ну, в принципі, хто де може, там, може, в когось є на подвір'ї, не треба нікого общипувати. Просто можна позичити і позбирати. Так, я обрізаю стрічку. Так, а ми ще... залишити, може, якийсь кусочок, може, ми може, ми зробимо, так, зверху можемо зробити ще, ну, це буде, мабуть, завеликий шматочок, ми можемо, да, відрізати. Може, трошки більше, так? Mm-hmm. І нам треба ще обов'язково, якщо ми робимо віночок, зробити ще кріплення. Якусь таку ми можемо зробити з іншої стрічки, чи з тієї самої, якісь... Щось на що підвішувати, так, його, так, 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 так. От, поки Галя робить бантик, я... наше пір'ячко, бо це в нас же начебто гніздечко, ми ставимо в нашу цю лісову композицію в такому хаотичному порядку. Ну і взагалі флористика – це, ну, як ми знаємо, робота з природніми матеріалами, тому будь-якими, не тільки живими квітами. Тому, в принципі, це ваша фантазія, все, що ви знайдете, наче там пішли на берег моря, взяли якусь там... Камінчики, чи, да, ракушки. Так. У нас вже є тут пір'ячко, а Галя в нас тепер... Закріпляємо бантик, так, напевно? Так, щоб він нас тримався. В нас є пістолет. До речі, в флористиці є такий... ще термін як холодний клей, їм працюють з живими квітами, але ми працюємо сьогодні з не з живими матеріалами, тому ми використовуємо гарячі. У нас є для нашого віночку наші друзі, так, наш зайчик і пташечка. Ми можемо подивитись, куди нам його можна буде розмістити. Також у нас ще є такі яскраві теж елементи, як пір'я. Зараз дуже багатий вибір декоративних предметів і в інтернеті, і всюди. Тут в нас воно натуральне, нічим не окрашене, а от для Галі, для Галіного віночку ми будемо використовувати ще таке пір'ячко. Де ти його придбала, розкажи? В нас є такий чудовий 7-й кілометр, де можна придбати все. Будь-що. Так, і ми дякуємо китайцям, нашим друзям з Китаю, що вони виробляють багато такого, чого цікаво. Так, у нас ще є тут такі елементи, як квіточки, так, квіточки, є маленькі такі... наче, так, сонечка. Сонечка, так, ми можемо теж її використовувати. Ще є символ теж великодня, це вербові такі наші котики. Так. Дітки, тому, в принципі, для того, щоб нам побачити, да, ну, треба спочатку побачити наш віночок і подумати, що і де буде розташовано. Можна просто спочатку на столі розкласти, що де буде знаходитися, а потім вже це пристосовувати нашим пістолетам. Так, вже. Так, також у нас є ще вони достатньо великі, так? Це пінопластові такі яєчка. Ми можемо, наприклад, зробити десь в центрі чи одне, ну, бо це символ Великодня, так, їх застосувати. Вам вже не обов'язково все використовувати, ні, правда? Ми ні, можемо ні, взяти ні, собі ні, пташку, десь там якісь... Так, це... я просто є елементи. Є в нас ще такі скляні. Ну, це більш, скажімо, не флористика, так? Це, ну, вже такий декор. Угу. Ну, ми використовуємо теж і живі природні елементи. От. У нас можемо так само там з цієї сторони їх за під стрічку заховати. От, і в нас буде, ну, так, такі... сам віночок, він так плотно дуже скріплений, вже можна... Так, і можна заховати все. Але все, можна все... його і зв'язати такими штуками, так, якщо так, штуками. Блискітками. Так. Вони в нас на металевій основі, так, так розумію, так? Так, що їх можна буде закручувати як завгодно. Так. І можна використовувати і зелений, і такий рожевий колір, вони такі, ну, весняні, і на нашій стрічці тут багато кольорів, тому, в принципі, можна це комбінувати.
Ну, взагалі, в любій там будь-якій справі, да, що ви робите руками, це, звісно, ваша фантазія. Тому я хочу додати в наш такий блісову композицію. В мене є це перші квіти на деревах, це кізіл. Отакі гілочки, вони жовтенькі. От, і ми їх теж зробимо так, як в крокусі є наша така жовта серединка, то у нас ще є тут секатор, якщо треба. Да. Це теж товариш флориста перший, який допомагає нам. А оці квіточки кізіла жовтенькі, вони теж зроблять нам такі тут акценти. Ми їх теж поставимо в нашу композицію. Ой, мені оці наші кристалики, не знаю, як їх називати, найбільше подобаються. Ну, вони яскраві, якщо будуть, наприклад, ви повісите на там чи на вхідні двері, чи може просто в інтер'єрі у вас є якісь, де можна, якісь треба все одно, який гачок чи на гвіздочок, щось на щось причепити. Скажи мені, як є таке, так, з Америки пішло до нас ці різдвяні їхні віночки, вони вішаються вже на двері, така традиція. Ти відслідковувала, можливо, як в Україні, як давно розпочалася така тенденція, чи, можливо, у нас теж традиційно було, а ми забули про це? Ну, в принципі, я думаю, кожна господиня перед будь-яким святом прикрашає свою оселю, так? Ну, ми намагаємось, це ще, я думаю, з якихось прадавніх часів, навіть в печеру несли, так? Угу. Щось таке гарненьке, якусь там, я не знаю, може і квітку, і тоді вже флористика, я думаю, що розпочиналась. Так, дуже прадавня така. От, тому, в принципі, я думаю, як таких віночків не було, але були, наприклад, тут в нас мало хто знає, що є такий елемент, так, це дідух, це наша прадавня українська ялинка. Її збирали з, це, як кажуть, перший обжинковий сніп. Угу. І це теж флористичний об'єкт. Він в інтер'єрі, він стояв в куті, де ікони в червоному. І це дуже цікаво, коли до нас приїжджали майстрині, які займалися соломоплетінням, то вони теж виробляли вже такі більш декоративні ці дідухи. Ми знаємо, що от на свята на такі на релігійні, да, в церкву носять такі, як букети, так, зібрані з трав. Угу. Але кожна трава, так, кожна рослина, вона щось символізує. Вона спаса, і на спаса, і на трійцю, так, на зелені свята. Угу. Тому, в принципі, дуже багато таких цікавих моментів, і взагалі, я думаю, що кожна людина в природі може шукати своє натхнення. Якщо ти вийшов, наприклад, нас люди не помічають, у нас зараз така швидкість життя, інтернет, технології. Техногенна, скажімо так, ситуація, так, в нас нема часу зупинитись і подивитись на природу. Тому моє якраз натхнення, коли я там заготовляю чи збираю ці трави, засушую, так, багато чого, то якраз є можливість подивитися за природою, за рослинами. Це, ну, дуже цікаво. Я рекомендую тим, особливо в кого така напружена робота, виходити в природу. Розкажи, як ти відкрила у собі талант? Не тільки ж навесні він у тебе, і зимою ти дарувала, радувала всякими букетиками, такими цікавими композиціями. З чого все розпочалося? Ну, в принципі, я думаю, що я у кожного, що захотіла щось зробити своїми руками, так, ну і, наприклад, подарувати особливій людині, да, близькі букети, які ти зробив своїми руками, а не піти там придбати в магазині. Тим паче, що зараз такі
квіти в нас не дешеві, mm-hmm. так? Тому може хотілося, ну, як себе там, да, проявити. А потім вже стала більше цікавитись, читати, дивитись. Зараз багато майстер-класів і в інтернеті. І насамперед ще, ну, стала вже навчатися у других, у інших майстрів. І тому вже це вийшло більш на якийсь вже такий, ну, не професійний рівень, це хобі, яке може почало вже, ну, приносити якісь гроші, бо вже просять, да, хтось там йде чи на весілля, чи кудись, і хоче вже подарувати, ну, щось замовити особисто в мене. І я, ну, мій підхід в роботі такий, що людина не обирає. Ну, от люди заходять в магазин, вони не знають ні назву там рослин, як ця квітка називається, вони знають суму і вони знають, кому вони хочуть це подарувати. І замовлення в мене таким саме чином і виглядає. Ти кажеш, для кого цей букет, так, і чи композиція, чи який привід. І я вже роблю спеціально під цю людину. І така відповідальність, ну, от, ти повинна ж відчути, так, цього замовника. Яким чином відбувається процес створення композиції? Ну, якраз головне це знати вік, бо є у флористиці, як і в будь-яких там справах, така колористика, бо і деякі кольори більш підходять літнім людям, дівчатам, звісно, щось більш ніжне. Є улюблені кольори у людини, я завжди питаю про це. Це по-перше. По-друге, ну, це фінансове питання, бо, ну, я можу створити там, себе не зупиняти, так, але, ну, це теж дуже важливо, тому я роблю на будь-який бюджет. От, у нас так, є я там, прикрасила Галя вже зробила гілочками таку дуже гарну ніжну основу. Бачимо, що Галя в нас така теж тендітна дівчина і таку саме зробила основу. Тепер у нас, ну, такі вже робимо акценти, у нас, да, є таке кольорове ще пір'ячко, можемо десь пристосувати, наприклад. Ну, ми, Галя буде пташку, так? Я хочу пташку, так. Так, а ми десь від пташки можемо хвостики зробимо. Так, можемо біля неї тут розмістити вже пір'ячко. Так, нам треба зробити, може, спочатку. Вона триматиметься, так? Ну, достатньо цього. Так, ми трохи більше зробимо, щоб і треба трошки потримати, щоб вона так. Пташку ти, напевно, своїми руками робила. Ні, в мене є ще подруги теж, які талановиті майстрині, і вони мені, які вміють шити, то вони, це було замовлення для дитячого майстер-класу, і залишились просто от. Тим, хто вперше буде користуватися пістолетом силіконовим, будьте обережні, тому що клей гарячий. Він під температурою нагрівається, розплавляється, тому будьте обережні. Я хоч не в перший раз, але завжди опікаюся, тому попереджаю. Так, тому коли працюю з маленькими дітьми, то ми з пістолетами силіконовими не працюємо. Це вже десь з 13-14 років. Так, у нас вже вимальовується наш віночок. Зараз ми ще таких яскравих елементів, як пір'я, будемо додавати. А про нашу лісову композицію, в принципі, я вже її завершила. В нас, крім того, що там є тепер такі яскраві жовті гілочки кізілу, є дві маленькі пташки, я їх сюди до крокусів посадила. Вони в нашому гніздечку, так? І ще в нас є такі, да, корівки наші, сонечка. Ну, і я думаю, що, в принципі, не треба робити дуже багато деталей, щоб це не перевантажити. Тому я думаю, що, в принципі, наша така інтер'єрна лісова композиція готова. Тому я думаю, що залишимо для... Ой, така цікава пташка там. Так, з оранжевим очком, з чорне очко, оранжеве. Так, вони. Так, я приблизно їх так позапихала, напевно, їх треба приклеювати, так? Так, ми зараз, і нам треба ще буде зробити, я думаю, що з такої білої стрічки нам
закріплення, так, ми зробимо. А я зараз це вже закріплю. Шнурочок пірічки. Ми такі робимо по принципу просто. Ну да, так, як цей. Так, а ми їх тут ще. Куди можна використовувати такі інтер'єрні віночки чи вазони? Як їх краще, з чим поєднувати такі от? В принципі, я думаю, що такі композиції можна поставити на святковий стіл, так? Коли до вас на Великдень чи там прийдуть гості. Можна навіть там на робочому столі поставити, можна. Це, в принципі, ну, як вам душа бажає. І будь-де, ну, вдома, чи на роботі, чи подарувати комусь. Це теж гарний подарунок, який своїми руками зроблений. І ви знаєте, що зараз хендмейд дуже популярний. І саме те, що зроблено з душею своїми руками, воно більш цінується. Тому я думаю, що якраз треба робити, треба до цього всього долучати дітей. Діти дуже люблять. Нам іноді здається, що вони цього не вміють, але якраз в них є, до речі, от на майстер-класах, да, на дитячих. Давай ми так під цей під стрічку. Дуже мене здивувало, що матеріали однакові, але не одного однакового композиції чи віночку в нас немає. Всі в кожного різне, так? В кожного різне. Ми можемо тут трошки взяти ще камінчик наш і просто закрити там це місце. Замаскувати. Головне не боятися, так мені так здається? Бо здається, спочатку основа, стільки стрічок, і що ж вибрати, і ці камінчики, і всього, але мати міру, так? Не напхати всього на купу, буде забагато. Так, це почуття міри, це головне, і в принципі, я думаю, що ще дуже добре, що ми можемо щось виправити. Нема такого, що ми вже зробили, і все, і більше ми не можемо нічого виправити. Тому, в принципі, наш клей залишає такі. Нічого, вони потім стягуються гарненько. Так. Так, ну, пташка є з пірячком. Два, а давай ще третя. То у нас два-два. Так, ну Галя, Галя автор в нас цього віночку, тому вона в неї є своє бачення, і це дуже гарно, бо якраз це показує особливість людини, і який він зробив виріб, і діти відкриваються по-різному. І я ж кажу, я була дуже здивована. Яєчка не будемо. Чи будемо десь тут? Не треба. Ні, я думаю, вже занадто. Як прикріпляється головний елемент, в принципі, про який я, наприклад, у своїх якихось таких хендмейдовських штучках завжди забуваю. Це вшити вчасно цю шнурочок, на якому буде триматися. Ну, в нас тут є вже кріплення гілочок, так? Ми можемо десь заховати під низ, зачепити отак під наш бантик і зробити. Просто собі звичайний вузлик. Так. Можна його потім заховати чи перевернути. Ну так, вже там вже цей. От. Ми його заховаємо там всередині. Можна його там підрізати. Чекаєте чи підрізати? Так, ми підріжемо, а там вже, що Галя в нас сьогодні зробила такий чудовий віночок. Я думаю, що чи забере додому, чи на студії буде. Залишиться, я думаю, нам на студії. Ми на згадку. Так, в мене ще є, є моя бірочка така, я на дитячих майстер-класах ми теж чіпляли з моїм логотипом. Я вам дарую і бажаю гарних великодніх свят, щоб всі ваші рідні були здорові, щоб були мир в оселях, тепло, і тоді буде і настрій, і щось творити. І, ну, я не знаю, наприклад, в мене десь це було, ну, наче нічого такого в житті не змінилося, так, але десь ці нові таланти взялись.
Отже, це була програма «Ваш консультант». З нами була засновниця флористичної майстерні «Квіточка». Буквально отак от за 20 хвилин на ваших очах ми зробили чудову композицію. Оля, власне, зробила композицію еко-лісову. Я не знаю, от я би якийсь такий назву треба придумати. Так цікаво, таку весняну. В принципі, це залишаємо за вами, можете придумувати назву. І маємо такий віночок великодній з пташкою. Абсолютно легко, спокійно все робиться. Тож бажаємо вам натхнення, творчості і теплої весни. До зустрічі!